Привіт, це Noa 701 – бездротові ігрові навушники від молодого і ще маловідомого ігрового бренду Lorgar. От і подивимось, що вони нам приготували, бо на перший погляд все виглядає дуже непогано. Працюють по Bluetooth, через донгл і по кабелю, також вони легкі і компактні, і ще в них непогана ціна, бо якщо подивитись на ціни, то нормальні, офіційно завезені бездротові ігрові навушники стартують від 3500 гривень, а ці коштують 2800. Поїхали. Як завжди, передаю привіт всім своїм патронам та ютуб-спонсорам. Дуже велика вам подяка за те, що ви підтримуєте канал. Якщо хтось з вас теж хоче долучитися, то всі посилання і на ютуб-спонсорство, і на Patreon будуть в описі. Але найголовніше – підтримувати ЗСУ і Сили оборони України. Це найголовніше. Тому робіть це, а мені можна поставити лайк, написати коментар і підписатися на канал. Дякую. Для початку треба сказати, що існують Lorgar Noa 701 і Lorgar Noa 501. Вони дешевші і виглядають так само, як і 701, але працюють по Bluetooth, а якщо вам треба підключити їх до комп'ютера, в якому Bluetooth немає, то це робиться тільки по кабелю 3,5 мм. 701 працюють і по Bluetooth, і по кабелю, і по радіоканалу. І от на них ми сьогодні і подивимось. Перше, що ви дізнаєтесь про ці навушники, коли дістанете їх з коробки, це те, що вони складаються. Це прикольно, якщо брати їх з собою. Вони займають менше місця. Ну і не забувайте про те, що оця штука в коробці – це брелок. Виглядають непогано, невеликі, акуратні, з підсвічуванням. Підсвічування тільки одного кольору і тільки з одним режимом. Його можна вимкнути, потім скажу як. Зібрані добре, не брязкають, не скриплять і загалом з цим все ок. Єдине, що мені не дуже подобається – це пластик. Він насправді не повинен сильно затиратися або дряпатись, але як на мене, він просто візуально робить навушники дешевшими, ніж вони є. Амбушури і наголів'я з еко-шкіри, м'які і приємні, це добре. Вага навушників 246 грамів. Сидять гарно, не тиснуть, але і не розхлябано. Тобто шумозаглушення тут теж нормальне буде. Амбушури глибокі, проте мої вуха все одно торкаються динаміку, але через те, що вони не сильно тиснуть, я можу в них довго сидіти. Це, звісно, залежить від вашої голови, від ваших вух, але я 3-4 години нормально. А, ну і виглядають вони на мені нормально, тобто все акуратно, все красиво, немає оцих здоровенних чаш, мені все подобається, вдома сидіти за компом, як ікона фешн-стилю, нормально. Елементи керування знаходяться на правій чаші. Колесо регулювання гучності, і воно, до речі, регулює звук не в Windows, а тільки гучність самих навушників. Це добре. Далі кнопка мікрофону, яка, до речі, також потрійним натисканням вимикає підсвічування, а довгим перемикає навушники в режим Bluetooth. Ну і кнопка увімкнення, вона ж і мультимедійна кнопка. Якщо ви підключились до смартфону, то вона може одним натисканням прийняти дзвінок або поставити трек на паузу. Подвійне натискання – це наступний трек, і потрійне – попередній. Це, до речі, працює і в Вінді, і навіть якщо навушники підключені не через Bluetooth, а через донгл. І ще це працює навіть, коли навушники не є головним звуковим пристроєм. Тобто у мене, наприклад, вони підключені, працюють, але основний звук на колонках, і я можу цією кнопкою перемикати треки. Далі йде порт Type-C для зарядки і порт 3,5 мм для аналогового підключення, якщо вони сядуть. Кабель 3,5 мм і Type-C є в комплекті. Добре те, що навіть коли навушники сіли і вже не вмикаються, для того, щоб вони працювали по кабелю 3,5 мм, їх не потрібно вмикати, вони і так працюють. Акумулятор тут на 1000 мАч, це добре і це більше, ніж в деяких інших ігрових навушниках, які коштують дорожче. На одному заряді вони протримаються через донгл 16 годин з підсвічуванням, десь 34 години без підсвічування, а якщо через Bluetooth – 18 годин з підсвічуванням і біля 40 годин без підсвічування. Звісно, це залежить від гучності, на який ви граєте, а загалом виходить непогана автономність. З акумулятором є один нюанс. Ви не можете подивитись заряд батареї. Тобто софта тут немає, в якому б ви могли подивитися. Тут немає ніяких світлодіодів чи індикаторів, які б показували заряд. Ну і вони вам голосом теж не скажуть. Не знаю чому, бо, наприклад, вимкнення мікрофону чи увімкнення самих навушників вони озвучують. І вони можуть озвучувати заряд батареї тільки в одному випадку, коли він вже низький і вже треба заряджати. Тобто через 10 хвилин вони вимкнуться. Далі мікрофон. Ховається в ліву чашу, добре згинається і налаштовується як вам треба. Від звуку мікрофону я очікував кращого, хоча насправді чого я очікував я не знаю, бо я і в більш дорогих навушниках бачив приблизно такі самі мікрофони, тому
Ну, вас чутно і добре. Єдине, що я хотів би змінити світлову індикацію цього мікрофону, бо подивіться, він світиться, коли він працює, а коли він не працює, то ви його вимикаєте, він не світиться. А я б хотів, щоб було навпаки, бо я боковим зором бачу цей світловий індикатор, і воно трошки заважає. Звук басовий і трохи глухий. Я б додав високих частот, бо навушники все ж таки ігрові, а з високими краще буде чутно звуки кроків, перезарядки, і все це буде краще відокремлюватися від інших ігрових звуків. Позиціонування, до речі, норм, завжди зрозуміло, де хто, це добре. Думаю, що тут допоможе сторонній еквалайзер, бо софта у навушників, як я вже і казав, немає. Отже, підсумки. Що не сподобалось? Не сподобалось те, що я не можу подивитися заряд батареї, тільки коли він вже низький, тоді вони вам скажуть. Також хотілося б краще мікрофон, і щоб він світився, коли він не працює, і не світився, коли працює, бо так зручніше. Хотілося б додати звуку високих частот, ну і візуально чисто пластик мені не дуже. Хоча, може й норм. Що сподобалось? Вони складаються, вони легкі, вони зручні, я можу сидіти в них довго, і вони на мені нормально виглядають. Ну, це мені подобається. Також мені подобається, що вони можуть підключатися до будь-якого пристрою, бо через кабель, через донгл, через Bluetooth до всього можуть підключатися. Тут гарна автономність, і тут мені ще подобається те, що звук регулюється в самих навушниках, а не в Windows, бо багато ігрових навушників бездротових регулюють звук і в навушниках, і в Вінді. Це не дуже прикольно, а тут вони регулюються автономно. Це добре. Ну і ціна мені в них подобається, бо, як я вже і казав, у них конкуренти коштують дорожче. Саме конкуренти, які офіційно завезені в Україну, а не якийсь там сіряк з гарантією від якогось новинного магазину 3 місяці чи щось таке. Тобто тут 2800 – нормальна ціна, конкуренти стартують вже від 3500 і там далі вище. Я маю на увазі нормальні конкуренти, там HyperX-и всякі, Razer-и і так далі.